Сили оборони Маріуполя продовжують захищати місто-герой. Прикордонники Донецького прикордонного загону, загону морської охорони, побратими Збройних сил України, Національної поліції, Національної гвардії продовжують виконувати свій обов'язок. Так, ми знаходимося в дуже важких умовах, надлюдських, але разом з тим продовжуємо боронити свій край. І відчуваємо, які кроки робить військово-політичне керівництво держави. Знаємо, що про нас не забули. Кожен день знаходимося на зв'язку з керівництвом відомства. І хочу запевнити всіх, що наш обов'язок – це захистити державу, відновити її цілісність, зробити все для того, щоб людьми, які стоять на обороні міста, в майбутньому пишалися. І хочу запевнити, правда на нашому боці, віра на нашому боці, Бог на нашому боці. Перемога буде за нами. Слава Україні!